Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Водіїв просять утриматися від поїздок по місту. У зв'язку з різким погіршенням погодних умов Чернівецька міська рада просить водіїв утриматися від поїздок по місту, що дасть можливість комунальним службам якісно організувати розчистку шляхів сполучення та тротуарів від сніхових заметів. Водіїв також просять не залишати автотранспорт на проїжджій частині, особливо в нічний час. Це не дає можливості працювати спеціальній техніці та створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Хто крайній? Чернівчани скаржаться, що годинами чекають на прийом до лікаря. Тим часом більше року у медзакладах міста діють електронні черги, які мали б зменшити кількість людей під кабінетами. У чому ж справа, з'ясовували наші журналісти. Вікторія Михайлівна понад 2 години чекає під кабінетом лікаря у міській поліклініці номер 1. Жінка зізнається, про електронні черги не чула і попри свій немолодий вік не знає, як зареєструватися в онлайн-режимі. Ми не маємо поняття і взагалі навіщо вони прийняли цю реформу таку. Комп'ютерів у нас немає, ноутбуків немає. Як записуватися, не маю поняття. Система електронного запису в Чернівецькій поліклініці працює півроку. Реєстрація на сайті міської поліклініки займає до 15 хвилин, каже медичний статистик Тетяна Глушко. Однак виправдовується, попри всі плюси, систему електронних черг до кінця не освоїли. Ця система, на мою думку, не досконала, і вона в роботі працює, розвивається, і ми разом із нею. Тому нюанси завжди можуть виникати. Натомість у соцмережах громадська активістка Наталія Гусак критикується нововведення. Саме з її петиції у деяких поліклініках міста впровадили електронні черги. Каже, нині обурена, що у міській поліклініці номер 1 вона не працює. Обслуговуючись цій поліклініці, я навіть не думала, що я потраплю в таку ситуацію, коли мені прийдеться по електронному запису чекати в черзі біля 2,5 годин. Я людина не скандальна, пройшлася по поверхах, подивилася, що знову ж таки є декілька людей, які так само записалися в електронну чергу, але їх ніхто не запрошує на відповідний свій час. Я зробила висновки, що електронна черга в цій установі не діє. У дирекції поліклініки кажуть, система електронних черг працює не на повну потужність. Ми в процессе реорганизации. То есть процесс реорганизации – это всегда сложный процесс. Поэтому по записи онлайн, я считаю, что на данный момент у нас достаточно информации размещено. В управлінні охорони здоров'я Чернівецької міської ради пояснюють, нині в поліклініках доводиться стояти в чергах і тим, хто записався на прийом в онлайн-режимі. А все через те, що збільшилась кількість хворих на прийом. Зараз дуже великий наплив взагалі людей в поліклініки у зв'язку з підвищенням захворюваності на ГРВІ, у зв'язку з активним вакцинуванням населення від дифтерії. Чиновники додають, систему електронних черг мають модернізувати, і до початку літа кожен зможе не тільки записатися на годину прийому, а й обрати відповідного лікаря. Мирослав Солонар, Володимир Дорош та Дмитро Заня, телеканал «Буковина». Чи законно вирубують дерева у Чернівцях? До нас в редакцію сьогодні по обіді звернувся місцевий активіст Тарас Полатайко. За його словами, на схилі поблизу вулиці Капеланської невідомі вирубують дерева. Марина Буличева продовжує. Саме на цьому місці має знаходитись алея Гьобеля. Ідею створити у Чернівцях таку додаткову зону відпочинку надав Тарас Полатайко, місцевий художник та громадський активіст. Позвонили мешканці, які живуть там наверху. І сказали, що рубають дерева вже третій день. От. Ну, я приїхав розібратися, в чому справа, тому що це ж це муніципальна територія, на яку вже виділені кошти на проєкт. Я побачив, що чоловік з пилкою отут стояло, вже сховав, рубає дерева, побачив 3 пенька. Здорових зрубаних дерев, які вони рубають і заносять от в ті двері. Робітник, побачивши камеру, залишив інструменти і пішов. Я не звалив живе. Надо. Представтеся, будь ласка. Не забувайся. Я живе, не валив, воно було погано. Я не брав то, що має бути живе. Як вас звати? Добре, а скажіть, будь ласка, до якого виробництва чи хто ви взагалі? Тобто, хто організовує цю групу тих дерев? Ну ви ж на когось працюєте, так? Поруч із місцем знаходиться підприємство, директор якого нас переконує. Тих, хто вирубує дерева, не знає. Хлопець, який цим займався, тільки що зайшов у ваше приміщення. Попросили сходити в туалет. Ага.
Тобто ви до цього нічого не маєте? Там дерева нападені, хлопці чисті. А хто ці хлопці? Ну не знаю, куди ви там дрова збирали. А, тобто ви до цього ніякого відношення не маєте? А як вас звати? Полатайко. В'ячеслав. В'ячеслав. А хто ви саме, яка посада у вас? Полатайко. Директор цього підприємства, так? Біля беседки там наша територія. Там, де падають, там їх не зрубують, там ніхто нічого не зрубить. Дерево упало, хлопці там щось почистили, може там хтось щось складає, я звідки знаю. На місце приїхав також і керівник тресту зеленого господарства та протисувних робіт. Він розповів нам, що ж це за територія. Ні, вона нікому не, ні за ким не закріплена на сьогоднішній день. Там тільки одне, що геолог обходить цю територію, бо це сувна зона. Він дивиться, ну, проводить візуальне обстеження, чи не починає, чи не активуються сумні процеси. Активіст Тарас Полатайко викликав поліцію. Приїхавши з заказаною адресою, було виявлено, що невідомі люди спилюють дерева. Поспілкувавшись, оглянувши прилеглу територію, нами було помічено, звісно, дійсно декілька дерев, які були спилені, порізані на пеньки. Нами було прийнято рішення викликати слідчо-оперативну групу Шевченківського відділу поліції. За деякий час на місце приїхала і слідчо-оперативна група, яка зібрала усі покази свідків, втім від коментарів відмовилась. Марина Беличева, Дмитро Заня, телеканал «Буковина». 10 ОТГ Чернівецької області отримують від Європейського Союзу 587 тисяч євро для підтримки економічного розвитку, малого бізнесу та створення сільських кооперативів. Тему продовжують наші кореспонденти. Нині на Буковині 26 об'єднаних громад. Минулого року на розвиток інфраструктури вони отримали субвенцію з державного бюджету у сумі майже 70 мільйонів гривень. Аби зацікавити громади до об'єднання, цього року уряд розпочав процес передачі земель сільськогосподарського призначення, які знаходяться за межами населених пунктів, у комунальну власність ОТГ. Сьогодні, коли земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту, оцінка досить мала. Якщо у нас буде, ми зробимо нашу нормативну оцінку, яка в межах населеного пункту, там буде всі договори оренди, буде зовсім інша ціна. Сьогодні проблема досить актуальна в нашій громаді з атошниками. Сьогодні ми не маємо можливості дати землю тим героям, які дійсно захищали Україну. Сьогодні у нас є землі Аграрної академії наук, які не використовують за цільовим призначенням. Сьогодні там чагарники, а ми не можемо навіть вплинути на них, бо тому що в них є акт постійного користування. Нині в об'єднаних громадах так до кінця і не вирішено питання реформування медицини та освіти. Створити первинну ланку медицини, яка би перебрала всі функції, невеликі громади практично не мають такої можливості. І вони все одно залишаються залежними від районної лікарні на тривалий час. Реформа освіти є до сих пір залишається досить гостро, це питання оптимізації навчальних закладів. Тобто формування опорних закладів і відповідно довіз пониження ступені закладів там, де є мало учнів, і довіз цих осіб. А заклади освіти, вони фактично забирають левову частку власних доходів. У цій ситуації об'єднаним громадам важливо залучати додаткові кошти через участь у європейських проєктах. До одного з них різні громади спільне рішення до економічного зростання долучились і 10 об'єднаних громад Буковини. Він передбачає створення 10 кооперативів в об'єднаних громадах, він передбачає облаштування, проведення ремонтних робіт і створення таких центрів зростання громад. Загальний бюджет проєкту складає 788 тисяч євро, 25% це має бути співфінансування. Голова Мамалигівської ОТГ вже знає, як громада витратить 35 тисяч євро цього проєкту. Створити два кооперативи, один для пастеризації і молока і реалізації його навіть в наших школах, тому що проблема з молоком. А друге – сушка зернових для того, щоб могли фермери наші, граждане, які мають зерно, краще продати його для того, для реалізації. З відкриттями цих кооперативів будуть робочі місця в пределах 18 людей. Крім того, економічна сама сторона, теж саме громади. Мы хотя бы, скажем так, чтобы на несколько лет, на 5, на 10 приостановились все эти изменения в законодательстве, налоговых, и, чтобы можно было и привлечь и инвесторов, и что-то развивать село. В рамках цього проекту було підписано меморандум про співпрацю між Асоціацією об'єднаних громад Буковини та обласною виконавчою владою. Петро Голопапа, Володимир Дорож, телеканал «Буковина».
Історична будівля, де розташоване відділення боксу Чернівецької дюшан номер 1 на розі вулиць Садовського-Шептицького, зазнає поступової руйнації, зокрема фасаду, і спричиняє клопоти як для юних боксерів, так і чернівчан. В такому стані це вже роками. Куди ми не зверталися? МЧС зверталися, департамент зверталися, зверталися до ЖЕКу 12-го. Тут два спортивних зала. Тут на Шептицькій вулиці дуже школа є, дуже великі скупченості людей. Кирпичи падають. Може бути нещасні випадки. Ну, це було буквально недавно. Здесь, наверное, где-то четверть кирпича упало. Он так розтрощився здесь. Прямо тут напроти? Да, прямо от здесь, от возле балкона это происходило. Почему мы вот обратились к вам? Это только по той причине, потому что здесь вот у нас два спортивных зала. В залі тренуються діти, починаючи з 9 років. Вони ходять і у нас з 3 часов і до 10 вечора йдуть тренування в залі. Рядом тренажерний зал, також ходять. Не тільки діти ходять, просто люди ходять. У такому стані стіна цієї будівлі вже давно, каже чернівчанин з офісу навпроти. Дивишся, її серце кров'ю обливається. То от упала колона з цього балкона, то падає, там уже дерева ростуть вон на криші. Тобто треба щось, треба щось вирішувати. Вже реагували, запевнив наставник юних боксерів Геннадій Соловйов. Звертались до буковинських рятувальників. Год назад приїжджав МЧС здесь, вони на вишках там позбивали, видно. Ну, на этом закончилось, какое-то время не падало. Сейчас дожди, снега, намокання, он уже виросло дерево там наверху. Я обращался в 12-й ЖЕК, вот они сказали, что они могут сделать максимум, это ленточкой огородить. Якщо не можуть реставрировать, то хотя бы хай візьмуть, то б'ють то, що падає. Там кирпичи зверху падають, дерево там наверху, воно скупчується, це все на голову людям летить. Проблемна ситуація навколо цієї будівлі відома департаменту житлово-комунального господарства. Так відреагував на наш запит перший заступник директора Олександр Бурак. Зважаючи на ваше звернення, на звернення людей, проведемо ще раз додаткове обстеження. До тих пір, поки буде вирішено питання проведення капітального ремонту фасаду, подивимося, що можна буде зробити, щоб забезпечити людей, якщо там дійсно така аварійна ситуація, то розпочати хоча б такі роботи, щоб убезпечити мешканців, які рухаються. Ігор Савчин, Віталій Гусаков, телеканал «Буковина». Ретроавтомобілі, літаки, вітрильники і танки майструють вихованці Садгірського будинку творчості та юнацтва. Це зменшені копії оригіналів і роблять їх діти з дерева. Чим здивували юні умільці нашу знімальну групу, дивимось далі. 11-річний Антон Георгійце відвідує гурток моделювання і конструювання понад 2 роки. За цей час хлопець змайстрував 6 модельних літачків. Вже 2 місяці Антон працює над новою моделлю літака. Я роблю і так І-15. Вже зробив фюзеляж, крила, стабілізатор. Я почав роботу з крила. Спочатку його випиляв з фанери, потім його зашкурив, потім почав робити верхнє крило, його теж випиляв, зашкурив, потім зробив фюзеляж, то теж його випиляв, зашкурив, і потім зараз роблю ще кіль. 10-річний Владислав Присакар захоплюється вимоделюванням понад рік. У своєму доробку хлопчик вже має 4 роботи. Це ДС-3 «Дакота». Це транспортний літак, який раніше переносив солдатів. Він ще ззаді себе переносив 2 планери, в якому ще вміщалось один планер, 16 чоловік. Я роблю так, щоб він був легкіший, щоб міг він злетіти. А потім я буду шкурити тут, щоб тут було кругле. Ага, а потім? А потім я склею ці 2 частини. Так. У мене вийде вже повноцінний фюзеляж. Потім я тут є десь спеціальне місце для стабілізатора. От буде тут сидіти стабілізатор. І ще має зробити кіль. І ось крила. Ось так літак мій буде виглядати. Спостерігає за роботою Владислава його батько Тихон. Розповідає, син сам захотів відвідувати гурток. Це їм пригодиться в житті по-любому. От вони різцем працюють, вони лобзиком працюють. Зараз вони знання базові одержують і будуть далі в житті це застосовувати, я так думаю.
Гуртком технічного моделювання і конструювання будинку творчості у Садгорі 35 років керує Леонід Ковальчук. Чоловік захоплюється авіацією з дитинства, сам майструє літаки та опанував пілотування. Він навчає дітей майструвати ретроавтомобілі, вітрильники, човни та військову техніку. Усі вироби роблять з дерева. Нині пан Леонід показує зменшену копію пароплаву Western River 1860 року. Свого часу він курсував річкою Місісіпі. Це був трьохпалубний пароплав. Це модель виконана в масштабі 1:50. Вона показує всі елементи справжнього пароплава. Ось тут є колесо, яке обертало дві парові машини. Колінчастим валом являлося прямо колесо. Там є на борту капітанська рубка, тут знаходилися каюти, а тут був ресторан. Тут він рухався з дуже малою швидкістю, всього 5 км на годину. Леонід Ковальчук розповідає, що роботи учнів щороку відзначаються призами на виставках з моделювання. Нині чоловік демонструє зменшену копію танку. Будується БТ-7 танк. Бачите, ось от він повністю. Це ящички від мандарин. Оці мандаріни, ящички з базару. От. І ось башня зроблена з картону і з фанери. От. Гармата виточена на токарному верстаті. Ось вона і імітує повністю підвізку справжнього танка. Ось тут ви можете побачити торсіони. Бачите, ось вона пружинна підвізка. Все працює, гусениця буде. Модель цього танка готують до виставки, яка відбудеться у травні в Києві. Дмитро Заня, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». У Чернівцях вперше організують фан-зону зимових Олімпійських ігор, які завтра стартують у Північній Кореї. З 9 по 25 лютого українську збірну вболівальники зможуть підтримувати на студії телеканалу «Буковина». Відкриття фан-зони на нашому телеканалі відбудеться завтра о 12:30. Олімпійський вогонь вже горить. Навколо стенди, стяги, буклети. Підготовка до відкриття фан-зони триває. Дуже важливо, щоб кожна область підтримувала наших олімпійців, незалежно від того, чи є представники в Кореї, чи немає. І осередком такої підтримки на Буковині є саме суспільне. Ми підібрали події от такі, що були цікаві кожному. І дітям, які тільки роблять перші кроки в спорті, і людям, які просто підтримують наших олімпійців. І починаючи з 9 по 25 лютого, з 12 до 16 години у нас постійно буде йти трансляція з Кореї. Також до кожної такої вагомої трансляції ми запрошуємо ключових спортивних представників нашого краю. Будуть проводити лекції, майстер-класи. У Чернівцях організовували фан-зони різноманітних спортивних подій. Літні Олімпійські ігри були в центрі уваги, а зимові – вперше, розповідає спортивний журналіст Ігор Савчин. Я думаю, широкий загал буковинських вболівальників розуміє, що Буковина – це не край спортивних зимових видів спорту, але ми всі будемо вболівати за нашу національну збірну, особливо вкладаючи надії, олімпійські надії, медальні надії на нашу біатлонну команду. І, можливо, таким чином така наша суспільна публічна новація сприятиме моральному піднесенню наших оболівальників. 16 лютого на китайський Новий рік на фан-зоні організують Корейський день. Кулінари для всіх охочих проведуть майстер-клас. Страва називається «Тофу в норі». Це така корейська страва. Також, звичайно, не обійдеться без корейської моркви, яку всі добре знають. Буде трансляція документальних фільмів про Корею і, звісно ж, трансляція біатлону. Чекають на учасників фан-зони і розіграші. Приміром цієї ключки та книг. А у програмі «Доброго ранку Буковино» ведучі розіграють футболки. Івана Черней, Назар Волошанюк, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті буковина.тв. Я ж з вами прощаюся. Підтримуйте наших олімпійців разом з телеканалом «Буковина». Зустрінемось в ефірі.